30 разів бойовики на Донбасі відкривали вогонь за минулу добу. На Луганському напрямку окупанти вели турбуючий вогонь з гранатометів і кулеметів по Новозванівці та Попасній. Крім того, позиції Збройних сил України в Новозванівці терористи обстріляли з великокаліберного міномету. На маріупольському напрямку бойовики вели вогонь у гранітному, Широкиному і талаківці з кулеметів і стрілецької зброї. А по водяному та Павлополю стріляли з гранатометів. Пізно ввечері по широкіному гатили із міномету. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників у Авдіївці, верхньотарецькому та Новгородському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Також по Авдіївці бойовики стріляли з 82-мм міліметрового міномету, але, незважаючи на провокативні дії бойовиків, збройні сили України неухильно дотримуються мінських угод. Переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі проходять складно. Росія, як і раніше, вимагає проведення виборів, не зважаючи на те, що бойові дії тривають. Про це розповів представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма. За його словами, Москва ігнорує перший пункт про припинення бойових дій, хоча мінські домовленості чітко передбачають спершу виконання пунктів з безпеки і лише потім вирішення політичних питань. Так, врегулювання ситуації на Донбасі повністю залежить від Росії. Танкісти сухопутних військ стали найкращою танковою бригадою Збройних сил України. Переможця визначили за трьома етапами конкурсу: спортивний, професійний і злагодженість підрозділів. Змагання провели серед кращих танкістів сухопутних, морських і десантних військ. Випробування базувалися на реальних бойових діях і досвіді, здобутому в зоні. Ато згодом зведена танкова рота з команд переможців провела тактичні навчання з бойовою стрільбою, застосували сучасні методики ведення вогню. Унікальність нинішнього конкурсу полягає в тому, що сьогодні тих, хто програв, немає. Адже кожен з його учасників вже заслужив на вищі оцінки, оскільки тут строю майже всі ті, хто склав найбільш тяжкі в своєму житті іспити і час бойових дій на сході нашої держави. Від імені керівного складу Збройних сил України щиро дякую учасникам змагань, усім українським танкістам та сумлінну службу батьківщині вірність військовому обов'язку та мужність і героїзм. За три дні паралімпіади в Ріо наші спортсмени вже завоювали 12 золотих, 10 срібних і 15 бронзових медалей. Вчора у синьо жовту скарбничку поклали 11 нагород. Це дозволило нашій збірній піднятися на друге місце серед усіх країн. Золото виграли Лідія Соловйова у пауерліфтингу, Єгор Дементьєв у велоспорті на треку. Єлизавета Мерешко в запливі на 50 метрів вільним стилем. Дмитро виноградець у плаванні на спині на 50 метрів, і Максим Кріпак у 100 метрівці на спині. Срібло Анастасії Мисник. Поштовханні ядра дідуїста Олександра Назаренка, плавців Вікторії Савцової та Ярослава Денисенка. Також дві бронзи принесли плавці Данило Чуфаров і Денис Дубров. Тиждень ізраїльського кіно в Україні фестиваль відбудеться у п'яти містах. Уже стартував у Києві та Одесі. Далі Вінниця, Харків і Львів. У програмі п'ять фільмів ізраїльських режисерів. Організатори запевняють, роботи сподобаються навіть примхливому глядачу та стануть справжнім відкриттям. Стартував захід із режисерського дебюту актриси Наталі Портман. Історія про кохання і пітьму. Це екранізація одноіменного автобіографічного роману письменника Амоса. Оза прем'єра фільму відбулася торік на канському фестивалі.